В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Анастасія Бачук. Я вас вітаю. Мітинг реквієм з нагоди 74-ї річниці перемоги над нацизмом в Другій світовій війні відбувся сьогодні на Дубенському військовому меморіалі в Рівному. Пам'ять про українців, загиблих у війні, вшанували хвилиною мовчання та спільною молитвою, а також поклали квіти до вічного вогню. За словами міського голови Рівного Володимира Хомка, сьогодні в Рівному проживає 85 ветеранів Другої світової війни. Носіння забороненої в Україні символіки георгіївської стрічки та комуністичної атрибутики до поліції скарг не надходило, повідомила Ольга Ангелова, пресофіцерка Нацполіції Рівненщини, станом на опів сьому вечора. Ділянку дороги, яку біля Рівного в бік Луцька ремонтували білоруси, сьогодні вранці відкрили для руху. Мова про відрізок до Городоцького до Карпилівського кільця. Ліву смугу дороги для руху відкрили сьогодні о 5-й ранку. Натомість на ремонт закрили праву смугу. Як розповів речник служби автодоріг області Дмитро Леонтьюк, роботи по заміні асфальтного покриття тут мають стартувати завтра. Нагадаємо, ремонт на цій ділянці траси виконує білоруська компанія «Дорожньо-будівельний трест» номер 4 міста Брест. Роботи тут розпочались у жовтні минулого року. Загалом білоруси мають відремонтувати 6,5 кілометрів дороги, яка вартуватиме 290 мільйонів гривень. На вулиці Шухевича у Рівному сьогодні поклали тактильну плитку для незрячих та слабозорих. Вона, на думку керівника ГО «Генерація успішної дії» в Рівненській області Петра Поліщука, встановлена з порушеннями. Адже з 1 квітня в Україні вступили в силу нові державні будівельні норми щодо обов'язкового створення безбар'єрного простору для маломобільних груп населення. Як пояснює Петро Поліщук, перед пішохідним переходом та перед зупинкою громадського транспорту на вулицю Шухевича мали бути направляючі, щоб слабозорі та незрячі змогли зорієнтуватися. На цьому з'їзді, що ви зараз бачите на екранах, згідно з новими ДБНами, не повинно було бути підняття тротуару, а плитка вкладена неправильно, стверджує Петро Поліщук. Свої зауваження він озвучив працівникам, що саме облаштовували плитку. Вона дає направлення, тобто показує перегородку перед поміхою якоюсь, розумієте? Вона повинна бути за 30-50 сантиметрів. На даний момент, згідно зарічних норм, полукругів не повинно бути. Це вже якби до проєктанта мови нема. Це, мабуть, все до проєктантів. Тротуар можна було зробити не полукруглим, бо була реконструкція повністю, якби вони міняли все покриття, а щоб він був прямий перед переходом. І на даний момент там кладеться плитка не зовсім правильно, бо вона кладеться сходинками. Вони зараз на даний момент не кладуть по ДБНу плитку тактильну, треба її класти тільки прямо і паралельно переход. За коментарями до замовника ремонту вулиці, управління житлово-комунального господарства, а також фірми-виконавця, наші журналісти звернуться завтра. Нагадаємо, капітальний ремонт вулиці Шухевича розпочався у жовтні 2017 року. Його проводить фірма «Будальянс Груп». Загальна вартість капремонту складає понад 27 мільйонів гривень. Роботи там, згідно договору, мають закінчитися до 15 травня. Цієї ночі в селі Бармаки поблизу Рівного на футбольному полі рятувальники гасили палаючий автомобіль БМВ. Відео інциденту Суспільному в інстаграм надіслав очевидець. За інформацією інспекторки патрульної поліції області Наталії Воєводи, поліцейські отримали виклик, коли автомобіль уже горів.
Екіпаж, який прибув на місце, встановив, що керував автомобілем 21-річний парубок, у нього полісмени помітили явні ознаки алкогольного сп'яніння. Він погодився пройти освідування на місці, драгер показав 1,77 проміли, що майже в 9 разів перевищує допустиму норму. На водія склали адмінматеріали за керування в стані сп'яніння та водіння авто без документів. За словами речника служби порятунку області Дмитра Мельника, ймовірна причина загорання авто – перегрів щеплення під час дрифтування. Голова Шпанівської ТГ Микола Столярчук заявив, що вимагатиме, аби водій-дрифтер згорілого вночі БМВ компенсував збитки, завдані футбольному полю на Бармаках. У разі відмови добровільної компенсації Микола Столярчук заявив про намір подати позов до суду. Матір призовника вкусила за палець працівника військкомату, а той звернувся до поліції. Це сталося на третій день Великодня у Млинові. Про подію 7 травня під час брифінгу в обласному військовому комісаріаті Суспільному повідомив військовий комісар Млинівського району Олександр Артемюк. Знімальна група ЮА «Рівне» вирушила до Млинова, аби розшукати та поспілкуватися з усіма учасниками події. Продовження теми далі в сюжеті. Це будинок на вулиці Івана Франка у Млинові. Сюди минулого тижня працівники військомату Олена Шинкар і Олександр Ковтун принесли повістку для проходження медичного огляду призовнику. По даному адресу, по якому зараз у нас питання піднімається, ми були неодноразово там, починаючи з осіннього призову. Я особисто туди виїжджала разів три, не менше. Маму ми знали в лице, сина, на жаль, попередні рази ми не бачили жодного разу. Мама мотивувала, що він знаходиться за кордоном. 30-го числа так склалося, що ми, під'їжджаючи до вулиці, побачили, як мама з сином виходять з подвір'я. Повторюся, що маму ми знали особисто. Мама звернулася до сина на ім'я. В нас на руках була особова справа, склеєна його фотокарткою. Ми зрозуміли, що це наш призовник. Пані Олену ми розшукали у Млинівському територіальному районному центрі комплектування. Вона стверджує, що і жінка, і її син знали, що спілкуються із представниками військового комісаріату. Зупинилися біля в'їзду в подвір'я. Спочатку вийшов мій колега, за ним вийшла я. Намагалися вручити повістку, але мама зразу відреагувала неадекватно. Ми представилися, звичайно, колега був в цивільній формі одягу, я у військовій. Зразу критика в нашу сторону, нецензурна лайка. Це колега пані Олени Олександр Ковтун. Зараз він перебуває на загальновійськовому полігоні у Рівненському районі. Чоловік каже, мама призовника того дня вкусила його за палець. Мама зразу сказала до сина, що втікай. От. І син почав втікати. Я його схопив за рубзака. І в той момент його мама вкусила мене за палець. Оце палець от вкусила, кров пішла зразу. Ну всі бачили, все зафіксовано, записано. Їздили до травматолога в лікарню. Після цього на вулицю Івана Франка приїхав військовий комісар із поліцією. Спеціалістка відділу комунікації Нацполіції області Світлана Карачун повідомила, що за фактом нанесення тілесних ушкоджень розпочато кримінальне провадження. Поліцейським мама призовника пояснила, що відчула небезпеку, бо не знала, що чоловік, не одягнений у форму, це працівник військкомату. Мама дуже прекрасно знала, що працівники воєнкомату до неї приїжджали і в формі. Один раз був це без форми, тому що такі випадки, що бачучи військових, квартиру не відкривають, знає, що хтось вдома є, ходить, бачить форму, не відкривають. Люди бояться відкривати двері, тому що буде вручена повістка. Тому було прийнято рішення. Одна людина в формі, одна людина без форми. Це було планове оповіщення в цей день. Я працював за іншим маршрутом, їхавши туди до моїх колег, я заїхав в поліцію, взяв наряд і прибули вже за адресою. Коли організовується оповіщення, їде однозначно двох військовослужбовців. Того дня. Двері ніхто не відчинив. Тут ми зустріли сусідку, яка відмовилася назватися. Ваші сусіди вдома, не знаєте? Повинні бути вдома. А Максима бачили сьогодні? А опусти разом. А пані Людмила теж бачив? А її я вже не бачу. Може, дні 3-4, ну десь такого. Не бачу я її. Вона, може, змилася в Польщу.
А Максима бачили сьогодні, так? Ну, наче ніхто, це його одежа, кросовки, це все його повішено. Ніхто його зразу не призиває. Для цього є військово-лікарська комісія, яка визначає ступінь придатності. По результатам комісії засідає призивна комісія, яка відправляє чи відправляє людину служити в армії. Роман Сврида, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. 15 кілограмів бурштину виявили поліцейські в Костопільчанина. Учора близько 10-ї години вечора правоохоронці зупинили автомобіль Volkswagen Passat на автодорозі Городище-Рівне-Старокостянтинів поблизу села Забороль. За повідомленням прес-офіцерки поліції Рівненщини Ольги Ангелової, у багажнику автівки 34-річного водія виявили два мішки з бурштином сирцем вагою майже 15 кілограмів. В рамках відкритого кримінального провадження слідчі Рівненського районного відділення поліції вилучили автомобіль та каміння бурштину, яке скерують на експертизу. На Рівненській дитячій залізниці стартував 70-й сезон. Від сьогодні до початку осені юні залізничники кататимуть рівнян та гостей міста за маршрутом від станції Партизанська до станції Озерна. Курсуватиме потяг у вихідні та святкові дні. Сьогодні у перший рейс із юними залізничниками вирушила і наша знімальна група. У перший рейс дитячої залізниці пасажирів везе машиніст Олесь Самчук. З дитинства я, так сказати, марив професії провідник, хотів ним працювати. І тому, як дізнався, що є такий гурток, як дитяча залізниця, у п'ятому класі я прийшов сюди навчатися. Тоді якраз викладались такі професії, як провідник, ревізор, стрілка і так далі. Після того, так сказати, я вирішив проїхатися в кабіні тепловозу, і якось мені вона сподобалась. І так я вже тут 6-й рік і працюю машиністом. Сьогодні Рівненській дитячій залізниці виповнюється 70 років. Сьогодні свято, і на дитячій залізниці особливе свято, тому що 70 років тому почав курсувати перший поїзд «Юний залізничник» у нас на Рівненщині. До цього сезону підготували багато дітей. 420 дітей опановують 16 професій залізничного транспорту. Це і стрілочні, це і ревізори, провідники, касири і, звісно, помічники машиністів і машиністи, тому що для хлопчиків це найпоширеніша, найулюбленіша професія – це машиніст тепловозу. Зі слів Наталії Сіркової, до цьогорічного сезону потяг оновив рухомий склад, а на території дитячої залізниці побудували нову касу. Це порядка до 10 мільйонів йдуть витрати на утримання, на ремонти, на експлуатацію. Це в рік. Тобто досить суттєво. Ну, тут ціль не стоїть в заробляння коштів, повірте мені. Я не знаю, мабуть, на сьогоднішній день в Рівному гуртка безкоштовного вже немає для дітей, правда? Такої практики немає. А це на сьогоднішній день є безкоштовне заняття. В кінці вагона – провідник. В його обов'язках – вести облік пасажирів та попереджати їх про перевірку квитків. Моя робота полягає в тому, що я допомагаю людям зайти в потяг і рахую дітей та дорослих. Приїхав до дітей, діти говорять, що сьогодні свято залізничника, відправляється в поїзд. От, взяв двоє онуків, прийшов показати, як тут приємно, хорошо. Мої онуки задоволені, я задоволений, що таке свято сьогодні. О, нам дуже приємно, що можна, що є де відпочити. Зі станції Партизанська потяг курсує до станції Озерна. Відстань у 2,5 кілометри долає за 10 хвилин. Стільки ж триває і зупинка на станції. За цей час юні залізничники змінюють напрям стріли, перечеплюють локомотив і вирушають назад до станції Партизанська. Працюватиме дитяча залізниця у вихідні та святкові дні до 1 вересня. Перший потяг зі станції Партизанська до станції Озерна вирушає о 10-й годині, останній – о 16-й. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.
На цю хвилину це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті UA Рівне, долучайтеся до нас у соціальних мережах, а також повідомляйте свої новини за номером, що ви бачите на екранах. Гарного вечора!